Новгороді та Он кряче, ой, о прийомі же не груд плаче. Гей-гей-гей, раз, два, люлі-люлі, ой, о прийомі же не груд плаче. Повели ж його, ой, до прийому, ой, розвернули за раз кругом, да. Гей-гей-гей, раз, два, люлі-люлі, ой, розвернули за раз кругом. Посадили ж та його обрій, ой, я він не думав, чаю пий. Він не думав чаю пить. Той те, браття же, ой, да не стрижиті. Ой, скоро мамині каприйда. Гей-гей-гей, раз, два, люлі-люлі, ой, покаже мамині каприйда. Пока маменька, ой, да прийдет, ой, черный кундук принесет, да. Гей-гей-гей, раз, два, люлі-люлі, ой, белый маменька прийдет. Белый платок, ой, да принесет, ой, дурні кудрі ж заберет, да. Гей-гей-гей, раз, два, люлі-люлі, ой, чорні кудрі ж заберет.